Ми будемо, звісно, обговорювати з вами ту подію непересічну, яка сьогодні відбулася. Стосується вона збиття одразу трьох російських Су-34, про що офіційно повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Олещук. Отже, пане Валерію, це сталося, як я розумію, на півдні, на лівобережжі Херсонщини. Вас є, ну, я розумію, що у вас інформації точної не може бути, як це сталося, але є якісь припущення, як би це могло, зрештою, статися, тому що навіть Юрій Ігнат, наш речник повітряного командування, він казав, що це направду непересічна подія, і це чудова спецоперація, яку провели наші збройні сили, в чому ми, в принципі, не сумніваємося. Ну, підтвердження скажу, що пан Данілов сказав, що полювання за російськими літаками тривало довгий проміжок часу. От. Росіян просто піймали на тому, що вони втратили будь-яку пильність. Да? А ситуація яка? Росіяни почали скидати ці крилаті авіаційні бомби на конвеєрі. Тобто один за одним підходили Су-34, Су-30, там, навіть інколи Су-35. Кожне під крилами по дві цих крилатих авіабомби, бо нас ще ці каби називають керованими, хоча там, скоріше, вона, ця категорія зброї підходить під крилаті авіабомби, бо вони дійсно крилаті і скидаються з великої висоти, а керовані – це трішечки інше. Значить, повертаючись до процесу, вони скидали за 30-40 кілометрів, інколи навіть більше, від лінії фронту, залежно від висоти. Чим більша висота, тим далі летить ця бомба. І дістати їх нашими звичайними комплексами, старими радянськими, чи Буками, чи там Насамсами, Айрісте новими, ми не могли. Росіяни якийсь час тому, майже, мабуть, навіть сьогодні, бо прозвучав такий сигнал, що вони отримали сигнатуру нової радіолокаційної станції, але одиничну сигнатуру, тобто одиничну. А що таке сигнатура? Сигнатура – це, знаєте, як на секундочку обличчя показати. Значить, це форма сигналу, яку за амплітудою, частотою, там іншими параметрами, значить, потужністю, можна визначити, якого типу радіолокатор випромінює. Так от, тобто російські пілоти зрозуміли, що наші якісь потужні радіолокатори їх засікли, правильно? Так, російські, значить, засоби радіотехнічної розвідки засікли новий радіолокатор, але цей сигнал був одиночний. І вони просто не зорієнтувалися, що треба, значить, швидко виясняти, що, де, як, або не вистачило часу. І нікого не попередили, російські літаки в звичайному режимі полетіли, і тут цей радар вже включився на кілька хвилин, і всі, хто був поряд, всі отримали по ракеті. Результат – 3 літаки збито, 2 екіпажі з них загинуло, третій екіпаж катапультувався, але один з льотчиків поранений. От, а і в російських пілотів, значить, зараз вони готують звернення до командування, щоб воно, так, як кажуть, прийняло міри, бо вони не хочуть бути смертниками. Да? Що це означає для нас? Зараз всі ці операції по скиданню крилатих авіабомб згорнуться, зменшаться. Добре, ну, я думаю, що не в рази, а навіть на порядок, тобто в 10 разів. Чому? Бо кожний політ, росіяни будуть думати, що на кожному, де б вони не летіли, зараз на півдні, завтра може бути Чернігівщина, післязавтра Сумщина, будь-який, значить, будь-який район, але там біля Бахмута, на Запоріжжі, в будь-якому районі може з'явитися цей блукаючий далекобійний зенітно-ракетний комплекс. В будь-якому місті чергові 2-3 російські літаки можуть отримати такі самі ракети. Тому кількість отих операцій, які тероризували наші війська оцими кабами, вона значно впаде. І це велике полегшення нашим військам. Тобто ми знайшли спосіб боротися з цими крилатими бомбами, бо росіяни деякі дні закидали по 100 таких бомб на наші позиції. Одна бомба – це від 500 до 1500 кілограмів. Там, ну, знаєте, одна вирва, значить, 3 метри глибиною, 3-4 метри глибиною від 500 до 10 метрів там еліпс. Ви знаєте, росіяни писали про те, що, пане Валерію, що це
як вони називали, блукаючий Петріот, от як вони це зазначають. Я не знаю, чи це Петріот, хоча такі, звісно, що історії були і про це повідомляли, що у нас будуть додаткові батареї Петріотів з'являтися, зокрема, від Німеччини, але теоретично таку, ну це, в принципі, маневрена навіть протиповітряна оборона, припустити її можна? Ну так, це воно фактично є, бо Петріот працює по аеродинамічних цілях, тобто літаках, гелікоптерах, крилатих ракетах, шахедах, ну, безпілотниках, да? Працює на дистанції до 160 кілометрів. Якщо його розташувати десь за 70-80 кілометрів від лінії фронту, то на такій висоті, як росіяни скидають каби, радіолокатор Петріота буде його бачити кілометрів за 300, а ракети будуть діставати, ну от, мабуть, кілометрів такі так за 140 приблизно. В такому випадку була інша така, я бачу, теорія в українців. Дуже посподівалися вже наші співгромадяни на те, що, а може це не Петріот, а може це спрацювали уже F-16, тому що, знаєте, сьогодні було ось це повідомлення про те, що F-16, перші F-16 від Нідерландів, це сказав наш президент, що вони готуються до передачі до України. З іншого боку, нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте зазначив, що справді Нідерланди готові до передачі перших F-16, і він навіть назвав їхню кількість. Що це, мовляв, буде 18 винищувачів для Києва, які першими від Нідерландів приїдуть. Чи міг, наприклад, F-16 на такому спрацювати? Я на секундочку повернуся, окрім Петріота, це міг бути ще й сам ПТЕ. Угу. Це італо-французький комплекс, про який в нас не повідомлялося, де він, як він працює, скільки в нас цих комплексів. Казали, що мали передати в цьому році один і другий до кінця року. В нього дальність теж сягає трохи менше від Петріота, десь 150 кілометрів. Тепер про F-16. По-перше, в нас ще не закінчена інфраструктура для їх прийому. По-друге, пілоти ще в стадії бойової підготовки. Вони вже літають, але ще їм потрібно пройти курс тактичної підготовки, ну, власне, бойової підготовки, застосування озброєння і злітування, бойове злагодження, злітування в складі пари і ланки з 4 літаків. Тобто, ну, на мій погляд, все може бути в світі, да, і, але так, щоб на 2 місяці раніше прилетіли ці літаки і були застосовані, ну, на мій погляд, це маловірогідно. До того ж, російська ППО їх би чітко зафіксувала, і були б зафіксовані, власне, пуски ракет з літаків. А росіяни ні про що подібне не повідомляють. Так що я цей варіант виключаю, ну так, на 99,99%.